Тут було стільки спогадів, якими можна ділитися з ким завгодно, коли завгодно. І ти відчуваєш ці моменти як ті, які ти ніколи не забудеш і більше ніде цього не переживеш. Юридичний факультет – це мій свідомий вибір. Він дає зрозуміти, хто ти є і ким ти будеш. Цей вибір в подальшому вирішує долю. Це перспектива, це шанс. Це моє майбутнє. Дружна родина. Маса гарних людей, майбутніх колег, друзів. Ми дбаємо про них, турбуємося. Перспектива, успіх, професіоналізм – це їх майбутнє. Хочу щось змінити. Хочу кимось бути. Наше завтра буде інакшим, кращим. Це були божевільні часи. Я створюю своє майбутнє тут і зараз. Це все, що я можу сказати. Хотілося б всім сказати дякую за проведений разом період. Побажати їм тільки найкращого.